Враховуючи те, що я, можна сказати так, представляю інтереси бізнесу, тому для бізнесу менше всього цікаво, як буде називатися митний орган, хто його буде очолювати, які там є проблеми у них. Бізнесу це не цікаво. Бізнес справно платить податки, і бізнес хоче, щоб митний орган в даному випадку здійснював ті функції, які покладені на нього. З однієї сторони, ці функції, які покладені на митний орган, це захист економічних інтересів, а друга, одна з основних, скажімо, функцій – це сприяння створення відповідних умов для полегшення торгівлі, сприяння транзиту, збільшення товарообороту, пасажиропотоку, скажімо. Оце для бізнесу є, скажімо, важливим. На сьогоднішній день, на жаль, бізнес не відчуває отої сприятливої, скажімо, ситуації на кордонах. З однієї сторони, з другої сторони є інша проблема. Це проблема пов'язана із митною вартістю. Коли митні органи приймають, скажімо, відповідні рішення у випадку того, що витребовують там додаткові документи, друге, скажімо, застосовують певні розрахунки при визначенні митної вартості.